У Тернополі уже кілька днів неймовірна спека. Позначки термометра сягнули 40 градусів тепла. Лікарі б'ють на сполох. Подробиці у сюжеті. В останні роки практично щоліта настає період пекельної спеки. Ще кілька десятиліть тому річна температура в Європі була 25-28 градусів за Цельсієм. Зараз же вона доходить до позначки 40 градусів і вище. Більшість людей таку погоду переносять важко, особливо літні люди та ті, у кого є проблеми зі здоров'ям. Коли ми літом ходимо в спеку, да? Коли ми маємо таке навантаження на організм, не забуваємо, що ми частіше дихаємо і ми потіємо, хочемо чи ми не хочемо. Хто не потіє, той просто частіше дихає. Значить, через шкіру, через верхні дихальні шляхи ми втрачаємо що? Весь мінеральний запас нашого організму. Я дуже люблю літо, але приношу гарну таку погоду, стараюся не на сонці не бути, п'ю багато води. Рідко появляюся на сонці, більше тримаюся в приміщенні. От. П'ю таблетки сердечні, обливаюся водою. Яким чином рятуєшся від спеки? От, різними. Фонтан лізу, в озеро йду купаюсь, їм морози, воду п'ю. Щорічно українці отримують сонячні теплові удари. Фахівці радять не виходити на вулицю після 10-ї години ранку. Особливо небезпечно знаходитися під сонцем з 11-ї до 16-ї години. У спекотну погоду краще відмовитися від вживання жирної, гострої їжі, а також солодощів та спиртних напоїв. Ці продукти підсилюють потовиділення. Їх споживання у спеку може викликати підвищення тиску, порушення роботи серця. Слід обмежити або повністю відмовитися від тютюнопаління. Що ми маємо їсти? Їжа має бути легко засвоюваною. Легко засвоювані, що в нас є? Ягоди, овочі, фрукти, що нам дає літо. І треба це не забувати. Треба робити легкі салатики. Вони можуть бути з олією, з сметаною, з соком. Це вже ваша фантазія. Не обов'язково їсти зупи, борщі, то, що ми їмо в інші пори року. Зараз можна їсти хіба холодний борщ з овочів зробити, або можна робити з фруктів такі холодні. Вони робляться або на квасу, або на соці. Це все можна витягнути з комп'ютера, якщо ви маєте велике бажання. Якщо ви погано переносите спеку, контролюйте своє самопочуття і дотримуйтеся елементарних правил безпеки.